Мудрість прості, вислухаймося та Євангелія миру си. І духові твоєму. Від Марка святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Той час, як знову була сила народу, але не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже їм, жаль мені цих людей. Ось вони вже 3 дні зі мною і не мають що їсти. І коли відпущу голодних додому, ослабнуть до дорозі, а деякі бо з них прийшли здалека, учні йому відповіли, звідки хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустелі? А він спитав їх, скільки маєте хлібів? 7 відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, і взявши 7 хлібів, воздавши хвалу, розламав їх і дав учням, щоб роздавали, і вони роздавали народові. Мали вони також кілька рибок, а він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли і наситилися, і зібрали 7 кошів кусків, що зосталися, було яких їх 4000. І відпустив їх, і відійшовши відразу в човен з учнями, прибув у Далманут край. Слава тобі, Господи, слава тобі!